Бавовна біля Бердянська та Луганська. Збройні сили України вночі вдарили по гелікоптерах та обладнанню російських військ на аеродромах біля цих міст. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Удари були успішними, проте про конкретні результати у повідомленні не йдеться. В мережі вже з'явилося відео очевидців, які зняли роботу ворожої протиповітряної оборони та спалахи на військових об'єктах окупантів. Нова ніч і чергова повітряна атака. Усі цілі, якими російські загарбники атакували Україну, збила наша протиповітряна оборона. Як доповідає командування повітряних сил, 6 іранських шахедів росіяни запустили з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Уламки збитих дронів «Камікадзе» впали біля одеського яхт-клубу і пошкодили приватне майно. Одну керовану авіаракету Х-59 ворог випустив із літака Су-34 з неба над тимчасово окупованою частиною Херсонщини. Всі 7 російських цілей успішно приземлили українські воїни. Крім цього, московити також запустили 2 ракети С-300 на схід України. Ще 8 сотень московитів востаннє віддали честь своїм командирам напередодні. За даними Генштабу Збройних сил, від початку повномасштабної російської агресії назавжди склали зброю вже понад 289 тисяч загарбників. Не завелися минулої доби ще 14 танків країни-терористки. Брухтом стали 20 бойових броньованих машин ворога. Назавжди вмовкли ще 26 артилерійських систем противника. Сили оборони спустили з хмар на землю 11 безпілотників московитів, а також успішно поцілили 2 крилаті ракети РФІ. Обсмаленим залізячим спочивають на лінії зіткнення ще 22 військові машини окупантів, а в нагоді росіянам більше не стане ще одна одиниця спеціальної техніки. Збройні сили мають частковий успіх. Західніше Вербового на Запоріжжі невтомно мінусують ворога і техніку. Продовжують тиснути на окупантів на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Як звітує Генеральний штаб, напередодні наші бійці втримали позиції південно-західніше Новоданилівки і Роботиного на Запоріжжі. Відбили численні атаки московитів поблизу Іванівки Харківської області та Надії на Луганщині. Не вдалися окупантам спроби штурмів біля Авдіївки. Це Донецька область. Упродовж доби українська авіація 4 рази вдарила по місцях скупчення армійців Московії та їхнього озброєння. Вже не Київ за 2-3 дні, а оточення Авдіївки за той самий термін. Але попри шалену навалу окупантів, постійну авіапідтримку, кинуті в бій десятки танків та бронемашин, у росіян щось знову йде не все за планом, як так званої СВО. Так само не клеїться і математика у Кремлі. Навіть вигадані втрати ЗСУ в переповідях Путіна та Шойгу з часом лише меншають. Про страхи окупантів на Херсонщині, тренування іноземних добровольців у ЗСУ і різку заяву Байдена про підтримку України. Більше у матеріалі Олексія Пасака. 600 днів великої війни, але росіянами цього недостатньо. Щоб навчитися, бодай, чомусь нового, ворог вкотре планував бліцкриг, цього разу з Авдіївкою. Але радісне волання пропаганди про блискавичний наступ за тиждень кудись непомітно щезло. В Американському інституті вивчення війни зауважили, ворог може і надалі планувати наступальні операції, але поки що отримує лише чималі втрати і зовсім не наближення до бажаного прориву. Это Авдеевский Кокс-Хим. Вот справа вот этот телеком, который протяженностью 700 метров, который наши вот ночью должны были... Які завдання ставили росіяни перед своїм наступом на Авдіївському напрямку? Передусім, взяти її в оточення і спробувати виторгувати переговорну позицію. Про це, а ще про активність ворога на Луганщині і його страхи на Херсонщині, говорять військові експерти. Активізується луганське направлення. Росіяне, ну, є опасіння у них, що в ближайшее время откроется новый фронт Херсонский, форсируют Днепр украинские войска. И вот для того, чтобы как-то оттянуть хоть какие-то части, ну любые, любого уровня и части, боеприпасы на другой участок фронта, они активизировали сейчас наступательные действия на Луганском направлении. И никакой, допустим, перспективы россиянам как-то пробиться через Авдіївку. Я думаю, сейчас будет снижаться в ближайшую неделю. Сойдет на нет попытки россиян по Авдіївці.
виконувати бойові задачі. І обережність у формулюванні щодо перспектив окупантів вже у вустах і міністерства нападу тимчасової федерації. Відхрещуються, буцімто вже не наступають, а навпаки, захищаються від ЗСУ. Сталкуються з нашою активної оборони. І як зауважили в Інституті вивчення війни, термін «активна оборона» взяв на озброєння і особисто Путін. Саме для того, щоб за підсумками першого тижня загострення на фронті більше не створювати хибних очікувань у звичайних московитів. Але з формулюваннями у Кремлі завжди були проблеми. Як і з математикою. Адже за місяць розповідей про уявні втрати ЗСУ ці цифри чомусь лише щоразу зменшуються. По бронемашинам різних класів вже майже 18 тисяч, майже 1900 бронемашин різного класу. 1500 бронированих машин і... Поки Шойгу та Путін на пальцях намагаються полічити вигадані в російському генштабі втрати, цілком неуявна загроза призупинення військової підтримки США отримала нові ризики. Адже йдеться не лише про кризу в Конгресі США, але й нові витрати союзників вже на підтримку воюючого Ізраїлю. Утім, президент Джо Байден впевнений, його країна має усі потрібні ресурси. Адже якщо не США... Тоді хто? Параліч Конгресу загрожує світовій безпеці. Третина республіканської партії – це радикальні прихильники Трампа. Напевно, вони інакше сприймають термін «демократія». Але для США одночасна підтримка Ізраїлю та України можлива. Ми все-таки наймогутніша країна не лише зараз, а в історії світу. А поки американські політики вирішують геополітичні питання, звичайні добровольці і зі США, і з інших країн світу підтримують Україну своїми вчинками. В Інтернаціональному легіоні показали, як тренується міжнародна команда мінометного взводу. Цього разу відпрацьовують стрільби зі СПГ-9. Дуже важливо, що цією зброєю можна стріляти на більш дальню дистанцію, аніж вказано в ньому в паспорті. Наразі ми експериментально використовуємо таблицю, за допомогою якої ми можемо стріляти з закритих позицій від 4,5 кілометрів до 7. СПГ-9, як і 120-й міномет, це дуже ефективна зброя підтримки наших штурмових груп у веденні наступальних дій. Можна впевнено сказати, що СПГ-9 поступається 120-м мінометом, але є ця зброя, ми на ній тренуємось, ми її вивчаємо і ми її використовуємо в роботі. Ми тренуємось на те, щоб швидко змінювати свою вогневу позицію і підлаштовуватися під умови бою. This job is the best job ever. Олексій Пасак, 5 канал.